Подорожчання води під ялинку. З 1 січня одесити платитимуть 14 гривень 90 копійок за кубічний метр без податку на додану вартість, тобто з податком 17 гривень 90 копійок. Зараз Інфоксу сплачує 16 гривень 40 копійок за кубічний метр з урахуванням ПДФ. Таке рішення ухвалила Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Зміни торкнуться не тільки Одещини, але й 45 українських водоканалів. Зазначу, що водовідведення також подорожчає. До 14 гривень 37 копійок без ПДФ за кубічний метр, тобто 17 гривень 24 копійки з ПДФ. Наразі споживачі сплачують 13 гривень 58 копійок з урахуванням податку. Причиною змін називають зростання тарифів на передачу електроенергії, а також витрати на електрику.